Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Нарешті довгожданні марочки. Давно вже їх не було. Тут у нас є Третій Рейх і ФРН. Так, ну і тут ще такі є 55-й, 48-й. Це у нас йде 48-й. І тут вже німецький рейх іде. З різними надпечатками. Тут якась дивна марка. Гашена. 700 євро ціна, чи що? Цікаво. Терезінштадт. Берлін. Ну, таки вперше бачу. Скоро це все буде на аукціоні. Кого цікавить? Одна така планшетка, один лот. Так, ну і ФРН. Тут буде по дві планшетки, я думаю. Один лот. Тому що ці дешевші. Менш цікаві, ніж довоєнні. Ось такі. Я от. Нерозірвані.